Україна протистоїть великому нападу Росії вже майже рік. Чи є у нас запас сил для наступного? І чому вкрай важливо добити ворога просто зараз, не даючи йому бодай якоїсь паузи? Про заяви Офісу президента, про снарядний голод, який окупанти пророкували українцям, але тепер чомусь на нього скаржаться самі найманці із Вагнера. Про австралійські бушмастери під Бахмутом і невідомі дрони, які так тішать мешканців Білгородської області. Дивіться хроніку подій 359-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Україна не має часу на тривалу війну. І всі загарбницькі амбіції ворога потрібно знищити ще зараз, коли російський маховик мобілізації не надто кмітливого населення ще не розкрутився наповну. В інтерв'ю агенції Associated Press радник голови Офісу президента Михайло Подоляк казав, що ця війна за будь-яких сценаріїв не має перетворитися на заморожений конфлікт. Адже саме у цьому разі агресія Росії зможе набрати потрібного темпу. Росія зможе перебудуватись. У Росії достатньо часу. Чому? Вони будуть жити бідно, вони так завжди живуть. Їм не потрібен комфорт, вони можуть жити в таборі, вони можуть жити в ізоляції, але вони будуть все більше мотивовані йти кудись вбивати. Вони поставлять ціллю своєю знищити Європу. І тому в нас немає часу, щоб вони мобілізувались. Щоб всі 140 мільйонів. Ви знаєте, нам не вистачить просто снарядів. Снарядів має вистачити. В новому репортажі CNN цілком не випадково розповідають про армійський завод боєприпасів у Скрентоні, що в американській Пенсильванії. Нині там виготовляють 11 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць. І їх буде більше. А от у найманців-вагнерівців навпаки щось відбувається. І з комплектом БК, і з обличчям також. На данный момент мы полностью отрезаны от поставок боеприпасов. Мы обращаемся к нашим коллегам и друзьям из Министерства обороны. Мы уверены, что где-то на складах эти боеприпасы есть, и мы в них остро нуждаемся. Мы отбатрачим за вас, сделаем эту работу. Помогите нам с боеприпасами. Дивно, лише наприкінці грудня ті ж самі окупанти сміливіше зверталися до начальнику Генштабу Герасимова. Начальнику генерального штаба. Ты пидор и черт ебаный. Да больше воевать, у нас нет снарядов. Там парни гибнут за нас. Назвать тебя больше нечем, кроме одного слова, это пидор. Що ж сталося за ці 2 місяці? Можливо, в російському генштабі не дуже зраділи зухвалій риториці підопічних Пригожина і вирішили скоригувати їхні запальні промови. Або ж інший варіант. В артилерійських запасів усе ж таки є свої ліміти, як і у тимчасово живої сили окупантів. Каждый день мы теряем сотни наших боевых товарищей. Их могло бы быть в 2 раза меньше, если военные функционеры вовремя нас снабжали вооружением и боеприпасами, всем, что необходимо. Здесь сотни наших парней. Отправьте своих детей, которые снимают тиктоки, на эту войну. Але російське військове керівництво швидше відправить ще кілька ракет по українських містах. У ніч проти п'ятниці знову почали бити по Харкову. Використали комплекси С-300. У місті 3 прильоти. Минулося без масштабних руйнувань та постраждалих. Одна з ракет Другої армії світу взагалі не розірвалася. Українські надзвичайники перевірили снаряд та вивезли його на полігон для утилізації. Такой звук, гул был. Шум. 5 раз. Перепугались, думали, сейчас на голову что-нибудь упадет. Там 8-й этаж, 6-й, видим, как она взлетает, огонь такой, пламя. А потом, когда над крышей пролетает, Слышь. двери дрожат и окна вылетают. Харків та область ворог традиційно обстрілює із прикордонної Білгородщини. Але тамтешнє населення досі не може встановити причинно-наслідковий зв'язок. Чому ж після атак на Україну вибухи та прильоти невідомих дронів незмінно відбуваються вже на їхній території? І так само не здатні зважати на мінімальні ризики, тож завжди готові оглянути власноруч місце приземлення ударних безпілотників. Мы голыми руками идем, брать. Ух! Ебать! Нихуя себе, пацаны, я это заснял, ебаный в рот!
Вочевидь, зовсім не з таким захватом зустрічали свій останній артилерійський снаряд чи автоматну чергу впритул. Ще кількасот російських загарбників. Минулої доби негативно живими стали ще 800 окупантів, знищено ще 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 16 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 2 системи протиповітряної оборони, 2 одиниці спецтехніки, 20 одиниць автомобільної техніки. Підбито 14 крилатих ракет та 1 безпілотник. Утилізація ворога йде за планом, і допомога західних союзників потрібна всюди, особливо під пекельним Бахмутом, де українські військовослужбовці використовують австралійські бронемашини «Бушмастер». Кажуть, мають бойовий досвід і вже напевно можуть гарантувати виробникам польові випробування їхньої техніки. Підвозить десант на бойові позиції. Зарекомендував себе дуже добре. Тут дуже крепке дно. Він витримує протитанкові міни. Вже були такі випадки, що підривалися вже на протитанкових мінах, і люди просто отримали контузії. Там нічого таких складних поранень не було. Тобто зарекомендував себе дуже гарно. Що треба українським військовим? Більше підтримки, більше амуніції, більше засобів, які дозволять стримати російські атаки. І рано чи пізно усе це призведе до логічного завершення із піднятими українськими стягами в усіх українських містах. Не жалійте, давайте побільше нам техніки, побільше озброєння, а ми будемо вже розбиратися з російськими окупантами, будемо їх знищувати разом до перемоги. Україна єдина ціла, слава Україні! Героям слава! Олексій Пасак, 5 канал.